слії діти. Це тому, що в перший клас буде говорити. Прийшла осінь, закуруючи журавлями в ранній час. І дзвінок мене покличе перший раз у перший клас. Іграшки лишились вдома. Зараз гратися на час. Ось і стежечка знайома. Я йду в перший клас. Всі нам радо усміхаються. Вчителька вітає нас. Адже ми прийшли до школи перший раз у перший клас. Перший день навчання у містах і селах. Світить нам привітно, сонечко веселе. Все навкруг сміється, все навкруг співає. День такий знаменний раз в житті буває. Ми скояли маї, рідної землі. Ми прийшли у перший клас, бо науки кличуть нас. Ми прийшли не їнуватись, всього-всього тут навчатись. Ну, а пустощі ніколи ми не візьмемо до школи. Лютіє весь нас поє, у синьому небі полуть мавки. Оквечі наші двері школи, ідуть у школу без сіски. Ой, веселе свято у нас, я прийшов у перший клас. Мене квіти у руках, мене ранець на плечах. Небо чисте, голубе, гарно так навколо. Осінь, як я ждав тебе, щоб піти до школи. Правда ж, мамо, я великий, сам жуваю черевики, заснуровую шнурочки, сам вдягаюся в сорочку, сам лече і руки мию, і не плачу я ніколи, бо іду я вже до школи. Я весела, чепурна, мене форма є шкільна, першокласниця гарненька, проказала тихоненька. З нею згодна вся сім'я, вже тепер доросла я. Земля цвіте узорами, і далі голубі. За все країна зорина, ми дякуємо тобі, що свято 1 вересня у нас в календарі, що ми тепер із вересня українські школярі. Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії свої не зраджу ніколи, тож знайте, я стану директором школи. У школу не забавами займатися йду. Багато там цікавого підручника знайду. Там ждуть мене школярики і вчителька моя. Як вивчимо букварика, читати буду я. Вчора я була маленька, одягала мене ненька, а сьогодні у перший клас йду сміливо перший раз. Мамо й тату, не сумуйте і не плачте, а жартуйте. Ваші дітки підросли і у перший клас пішли. Ми найменші школярі, годі бігати в дворі. Будемо читати, писати, літери і слова складати. Ранок вже нас буде світло, голубий, школа рідна, юба, двері нам відкриє.